Процедура, яку пройшла не одна країна світу. В Україні про очищення влади почали говорити ще 10 років тому. Втім, прийняти реальний закон про люстрацію змогли лише зараз. Дуже важливо, щоб це було не декларації, не красиві фрази, а реальні зміни суспільства, реальне очищення влади. Але це не має бути і зведенням рахунків, це не має бути заказною люстрацією когось. Іванова замінити на Сидорова. Якщо ми кажемо про нову країну, то і принцип формування влади має бути конкурентним, конкурсним. Закон про очищення влади вступив у дію 10 жовтня. Люстрація починається з перевірки тих, чия робота викликає сумніви. Не підлягають перевірці посадовці, яких обирав народ. Звільнення осіб, які працювали в певний період і запальмували себе в питаннях узурпації влади, і звільнення осіб, відносно яких винесено рішення суду, знову ж таки, з цього питання. Згідно із законом, забезпечувати перевірку сумнівних чиновників має Міністерство юстиції. Саме їм можна надавати відповідну інформацію про роботу посадовців. Аби процес люстрації контролювала громада, при управлінні створена спеціальна рада. Ідеальним закон про люстрацію активісти не вважають, втім закликають діяти в правовому полі. Реалізація цього закону буде виключно в тих межах, як це встановлено самим законом. Тобто перетворюватись на структуру, яка збирає анонімки, яка збирає якусь інформацію, кудись її передає, ніхто цього робити не буде. Якщо ми намагаємось бути правовою державою, тому ми повинні перш за все виконувати цей закон. Поганий він, давайте намагатися його змінювати, для того, щоб ми йшли все-таки еволюційним шляхом, іти постійно революційним шляхом неможливо. І хоч законом участь громади в люстраційних процесах не передбачена, активісти переконані – народ не може стояти осторонь. Готові створити спеціальну комісію, аби працювати над удосконаленням нормативного акту, щоб врешті-решт донести думку сумської громади до Верховної Ради. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ.